Українка, літо красне є минуло. Літо красне є минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають, вікна шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають. І на що? Зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Діти, діти, любіть діти, літо знопрелина, прийде мила годинонька, як зима та згине, і заквітне наше поле, і зазеленіє знов. Його весна прекрасна квіточками вкриє.